З 22 вересня розпочата роботу цієї системи через банер на офіційному сайті МВС. І всі повідомлення, які зареєстровані з ознаками подій при виборчому процесі, розміщуються на електронній мапі. Електронна мапа – це інтеграційна платформа, яка дуже вдало дозволяє розмістити повідомлення, зробити їх класифікацію там і надати можливість майже онлайн після отримання повідомлення побачити його зареєстрованим і відображеним на мапі, а в подальшому відслідкувати, яким саме чином воно було розглянуто. От. Хочу звернути увагу на те, що МВС реєструє всі заяви повідомлення громадян, з якими звертаються громадяни на території України, будь-де. І майже через годину чи навіть менше воно любе повідомлення потрапляє сюди для здійснення контролю, особливо контролю за реагуванням. Зокрема, по виборам повідомлення класифікуються на такі, що мають ознаки адміністративних порушень, такі, що мають ознаки злочину, і такі повідомлення, що розглядаються відповідно до закону про звернення громадян. Збільшуючи мапу, масштабуючи її до певного розміру, можна побачити так от буквально конкретне місце до вулиці і будинку, де відбулася та чи інша подія. Відповідно, оскільки все це стає доступним не тільки для засобів масової інформації, а просто для громадян, то це такий дієвий інструмент для того, щоб запобігати всяким інсинуаціям навколо подій стосовно виборів. І упереджено інформувати громадськість про те, що міліція реагує на всі повідомлення. Це з одного боку, а з іншого боку, це дієвий інструмент для керівництва МВС, для контролю за станом розгляду повідомлень, особливо, якщо це стосується виборчого процесу. Хочу зауважити, що ми по порівнянні з минулою реалізацією системи на президентських виборах внесли декілька новацій в систему, зробили більш її зручною, зробили під мапою є статистика, яка показує, що день від дня, на жаль, кількість повідомлень у нас зростає постійно. Можна зробити вибір як по регіону, як за період, ну і так далі. Багато є інструментів. Крім того, є можливість розмістити на сайті і фото, і відеоінформацію стосовно кожної події, якщо вони є. А ми сподіваємося, від громадських організацій такі матеріали будуть надходити. І разом з подією можна буде переглянути мультимедійну інформацію.